Добрий вечір в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про головне. Сьогодні відбулось судове слухання за позовом депутатки Миколаївської міської ради Олени Кисельової. Перший рік діяльності Березанської об'єднаної територіальної громади. Які зміни відбулись, дивіться далі у випуску. Перекриття дороги, зведення льодової ковзанки та монтаж будиночків на площі Соборній готуються до новорічних свят. Сьогодні слідча суддя Центрального районного суду Миколаєва Світлана Скрипченко ухвалила позов депутата міської ради Олени Кисельової щодо внесення її позову до єдиного реєстру досудових розслідувань. Адвокат Олени Кисельової Євген Омельчук звернувся до суду. Просимо суд зобов'язати Центральний відділ поліції Миколаївської області та місцеву прокуратуру номер 1 міста Миколаєва прийняти та невідкладно зареєструвати подану заяву 05.10.2018 року про вчинення злочину до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати за цією заявою досудове розслідування у формі досудового слідства за вчинення дій, які мають ознаки складу злочину, передбаченого статтею 296 Кримінального кодексу України. У своїй скарзі депутат Миколаївської міської ради Олена Кисельова звинувачує слідчого прокурора у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань. Згідно статті 214 КПК України, слідчий прокурор невідкладно, але не пізніше 24 годин після подання заяви, повідомлення про вчинення кримінального правопорушення або після самостійного виявлення ним з будь-якого джерела обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язаний внести відповідні відомості до ЄДРР та розпочати розслідування. В даному випадку цього зроблено не було. Вивчаючи матеріали, пізніше аудіо і відеоматеріали, в мене взагалі виникає сумнів, що складено протокол відносно тієї особи, яка безпосередньо скоїла дії в сесійній залі. Тому я вважаю, що тільки в рамках кримінального провадження можна з'ясувати підстави, які були там і дії, які там відбулися. Прокурор Размік Варданян пояснив, у своїй заяві позивач Олена Кисельова просить встановити особу людини, яка вилила рідину на сесії та притягнути її до відповідальності, а не про внесення випадку до єдиного реєстру досудових розслідувань. Згідно її заяви, вона просить лише встановити та притягнути до відповідальності осіб, які вчинили неї думку про порушення, яке відбулося 4.10.2018 року. За скрізуючим викладеним, центральним відділом поліції була проведена перевірка, в зв'язку з чим вони встановили особу, яка вчинила адміністративне правопорушення, відносно якої склали протокол згідно статті 173 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Дослідивши матеріали скарги та заслухавши аргументацію сторін, слідчий суддя Світлана Скрипченко ухвалила зобов'язати уповноважених осіб Центрального відділу поліції Головного управління Національної поліції Миколаївській області забезпечити внесення до єдиного реєстру досудових розслідувань відомостей, викладених у заяві Олени Кисельової про вчинення кримінального правопорушення. Нагадаємо, 4 жовтня під час сесії Миколаївської міської ради двоє молодиків вилили на депутатів Олену Кисельова та Владислава Єнтіна фекалії із стаканчиків для кави. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. У Центральному районному суді сьогодні розглядалось і обрання запобіжного заходу підозрюваному у вбивстві начальника Миколаївської митниці Артура Полякова. Термін дії попереднього рішення щодо тримання підозрюваного під вартою завершується 21 листопада. Вів засідання суддя Іван Дірку. На засіданні прийшли прокурор Денис Стоянов та слідчий. Привезли і підозрюваного Дениса Фільцева. Його адвокати не з'явились, а від безкоштовного захисника він відмовився. Прокуратура клопотала про зміну запобіжного заходу. Відкрились нові факти. 30 жовтня стали відомі результати останньої психіатричної експертизи, яка визнала у Дениса Фільцева шизотропічний розлад. Тобто підозрюваний потребує госпіталізації у спецзакладі. Тому прокуратура внесла пропозицію тримати підозрюваного в лікарні під наглядом протягом 58 днів. Після цього у засіданні було оголошено перерву, щоб наданий захисник ознайомився з матеріалами справи. Нагадаємо, начальник Миколаївської митниці Артур Поляков поїхав з дому 3 квітня нинішнього року. Тіло знайшли у лісосмузі під Миколаєвом. За підозрою вбивці були затримані Денис Фільцев і Олександр Чайка. Веселинівський районний суд Миколаївської області на 10 років з конфіскацією майна засудив наркодилера. Операцію з його затримання провели співробітники Служби безпеки України.
На відео бачимо, як 31 березня 2017 року правоохоронці затримали чоловіка в одному із населених пунктів Миколаївської області під час спроби продажу півкілограма психотропів. За цінами чорного ринку вартість вилучених наркотиків становить 250 тисяч гривень. Попередні оперативники спецслужби виявили, що мешканець Ізмаїла налагодив виробництво та збут амфетаміну у південному регіоні. Ця особа впродовж певного часу вивчала процес підготовки в домашніх умовах отруйного зілля і потім замовила через інтернет відповідне обладнання, яке передбачало повний цикл створення психотропів. І зрештою, пройшовши ці етапи, він взявся за реалізацію того алгоритму, який мав би приносити йому таке елементарне збагачення. В облаштованій нарколабораторії оперативники спецслужби виявили півкілограма психотропів, 30 літрів прекурсорів та обладнання для виготовлення наркотиків. Загальна вартість вилученого становить 800 тисяч гривень. Це фото має дуже серйозне прикладне значення. Якщо ти живеш в рамках нормального цивілізованого життя, тобі здається, що всі ці маленькі пакетики з прозорою чи непрозорою речовиною, ну що вони можуть скоїти? Зрештою, нічого. Але оця операція силовиків призвела до того, що сотня чи може навіть тисяча молодих або не дуже молодих миколаївців не пристрастилися до вживання наркотиків. Суд визнав чоловіка винним. Вирок набув законної сили. Олена Міщенко, Юрій Юрденко, телевізійні новини Миколаївщини. Ремонт доріг та освітніх закладів, будівництво амбулаторії та дитячого майданчика – все це показники роботи Березанської об'єднаної територіальної громади протягом першого року її діяльності. Про підсумки цього періоду та плани на майбутнє дізнавалися наші кореспонденти. Березанська об'єднана територіальна громада працює 11 місяців. До її складу увійшли одна селищна та чотири сільських ради. Виконуючий обов'язки старости Калинівського старостинського округу Олександр Поворозник розповідає, перші три місяці громада займалася управлінськими рішеннями, після чого у підпорядкованих селах почали зміни. Будується сільська амбулаторія, якою ми не змогли побудувати, тому що вона будується на співфінансуванні, в яку вложено 1 200 000 із об'єднаної територіальної громади. Такі кошти не знайшли на сьогоднішній день. Крім того, на 700 тисяч у нас зроблено ремонт дорожнього покриття, 240 тисяч – це капітальний ремонт і 500 тисяч – це ямковий ремонт вулиць по селу. У Васильівському окрузі теж багато змін, говорить виконувач обов'язків старостинського округу Галина Гаврик. Особливо керівник пишається оновленням місцевого дитячого садка. Заклад, який відвідав 96 дітей, змінили майже повністю. Постелили новий лінолеум, оновили ігрову кімнату, покращили умови харчування, побудували спортивну залу, завдяки чому умови виховання дітей покращилися. Не було в нашому старостинському окрузі змоги відремонтувати, зробити актовий зал і також рядочком у нас спортзал. Тобто дітки навчалися і ті мішали менші їм працювати. І завдяки децентралізації на сьогоднішній день у нас пройшли великі зміни. Тобто ми маємо отаку прекрасну залу. Протягом 2018 року Березанська об'єднана територіальна громада досягла прогресу у багатьох напрямках, говорить голова Березанської селищної ради Валерій Хомицький. Перше, ми почали проводити мережу водопроводів по всім селам, по яких їх не було. Потім ми почали робити освітлення для людей, яких теж у нас виходить, ну, не було, скажімо так, у більшості сел, які ми приєднали, його не було. І дороги. Це три таких, скажімо так, проблеми, які у нас були, з якими ми намагаємося справитися. Валерій Хомицький каже, на наступний рік плани серйозні. Мета – довести людям, що децентралізація вплине на їх життя якнайкраще. Плани у нас пріоритет, опять-таки, у нас каналізація, вода, дороги, соціальна сфера. Оце такі у нас плани. Ми хочемо, щоб наші люди почувствовали, що завдяки децентралізації стало жити краще. Я думаю, що люди це бачать. Володимир Степанов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Ярмаркове містечко, льодова ковзанка та атракціони. У Миколаєві на площі Соборній триває підготовка до новорічних свят. Цього року зона для відпочинку збільшилась.
Вулиця Адміральська перекрита. На її проїжджій частині робітники встановлюють опалубку для льодової ковзанки площею 800 квадратних метрів. Водії вимушені об'їжджати. Ми ставимося нормально. Ну просто вигідніше, мені кажеться, дорогу перекрити, чим опять унічтожити газон і опять викидати кучу денег для встановлення газона. Якщо це потрібно місту для якихось заходів, то чом би й ні? Водії можуть і об'їхати. Я так розумію, це буде льодова ковзанка тут. Роботи організовує товариство з обмеженою відповідальністю «Атраціон Інвест». Вони виграли конкурс на встановлення святкового містечка. Роботи розпочались 15-го числа з перекриття вулиці. Далі ми завезли перекриття льодової ковзанки і розпочали встановлення. Вивозимо будинки, за тиждень-півтора буде другий ряд будинків вивозитися. Завтра чи післязавтра розпочнемо будувати льодову гірку. Ну і ближче там до перших чисел приїде техніка з лунопарку, вже на базі стоїть. Ближче до першого числа розпочнемо встановлювати техніку лунопарку. На площі встановлюють ярмаркові будиночки. Загалом їх має бути 24. У них продаватимуть святкову атрибутику, їжу та напої. Цього року площа містечка збільшилась на 30%. Серед обіцяних нововведень – льодова гірка. На Інгульському звозі встановлять льодову гірку. Вона функціонуватиме незалежно від погодних умов завдяки пластиковому покриттю. Роботи обіцяють завершити до 1 грудня. Нагадаємо, міська влада не фінансує встановлення святкового містечка, а весь виторг зі споруд отримує фірма постачальник послуг. Вікторія Чернявська, Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні на Миколаївщині спостерігається погіршення погоди. Після обіду оголошено штормове попередження. Дощ прийшов в мокрий сніг і так триватиме до ночі. Кількість опадів буде посилюватися і досягне значень сильних вже ввечері сьогодні. Також вже у нас піднявся вітер, він ще не дуже сильний, але до вечора ми теж очікуємо на посилення поривів вітру до штормових значень. Наразі на чергуванні перебуває 125 одиниць техніки, 193 чоловіка особового складу головного управління ДСНС України в Миколаївській області. До реагування на погіршення погодних умов додатково у разі потреби буде залучена техніка, яка є у резерві. На даний момент працюють в повсякденному режимі. За прогнозами синоптиків, погода має покращитися вже завтра зранку. І на цьому я з вами прощаюся. На добраніч.